Міжнародний аеропорт Кошиця додав нові авіалінії. Зокрема, з 24 червня курсуватиме рейс Кошиця-Тель-Авів – Ізраїль, а з 25-го – рейс Кошиця-Кельн – Німеччина. Ціни на квитки доволі демократичні – від 35 та 20 євро відповідно. Окрім того, цього ж дня з 25 червня почастішають авіарейси до Варшави. Збільшується кількість рейсів польської авіалінії. Раніше вони здійснювали рейси 6 разів на тиждень о 5:30 ранку. З 25 червня планується збільшити польоти до 9 разів на тиждень. Через зміну графіку вильоту з'явилася можливість дістатись до Північної Америки всього за 11 годин, наприклад, до Нью-Йорка або Чикаго. До будь-якого куточку світу є можливість дістатися завдяки турецьким авіалініям, які вже рік співпрацюють із аеропортом Кошице. Літаки цього маршруту виконують рейси 4 рази на тиждень. У понеділок та четвер ранкові рейси, в понеділок та неділю вечірні. Завдяки такому графіку пасажири, які летять до Азії, обирають ранкові рейси. Це дозволяє здійснювати мінімальну пересадку з Істамбулу. Ті ж, хто планує рейс до Північної Америки, обирають вечірні рейси. А от найпопулярнішими рейсами є польоти до Анталії. До речі, цього тижня діє спеціальна акція, де рейс Кошиця-Стамбул-Анталія коштує 89 євро. Також користуються попитом рейси до Північної та Південної Америки, та навіть до Африки. Окрім того, тричі на тиждень літаки здійснюють рейси до Києва та 17 разів до Праги. До слова, на прес-конференції є і представник мера міста Кошиця Едуард Бураш. Він озвучив результати днів України в Словаччині. Захід тривав з 19 по 27 квітня. У ньому взяла участь велика делегація з України. Цей захід показав, що туристи є, і цю галузь варто розвивати і надалі. Словацько-українські дні туризму показали на те, що кордон є, був і буде, але по туризму це найважливіша робота до следующих місяців і следующого співробітства. Є аеропорт, як вже пан Тот повідав, є дестинації, які напряму літають, а є і закарпатські люди, є і туристи, є і турагентства, які можуть направляти людей з всієї України, не тільки в місто Кошиця, але і далі, і Високі Татри, і курорти, і СПА, і пам'ятники УНЕСКО і так далі. Наразі вже готуються перші дні Словаччини в Україні, які пройдуть у вересні цього року у місті Новодніпровськ. А в липні для дітей-учасників бойових дій у рамках співпраці планується організувати відпочинок у літньому таборі в Кошиці.